свято введення в храм Пресвятої Богородиці, як і більшість богородичних свят, належить до так званих богословських свят. Щодо їхньої історичності існують певні сумніви, але щодо їх значення сумнівів в церкві ніколи не було. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці піднімає декілька важливих ідей, які віруюча людина має для себе засвоїти. Передовсім йдеться про посвячення своїх дітей Богові. Йоаким і Анна посвячують Богородицю Богові і дотримуються цієї своєї обітниці. Вони впроваджують її у контекст юдейської віри, в храм. Богородиця входить в храм і навчається там для того, щоб прожити своє життя у вірі. І важливим є не тільки її вхід в храм, але також і вихід з храму. Все те, що вона засвоїла, весь той ангельський хліб, як про це розповідає протоєвангеліє Якова, вона проживатиме разом з Ісусом Христом у важкі хвилини Його народження, Його проповіді, Його страждання, але також і в веселі хвилини Його воскресіння, вознесіння, праворуч сидіння і другого славного пришестя. Того часу сповнилося Марії 3 роки, і сказав Йоаким: «Закличмо дочок єврейських непорочних, хай візьмуть світильники, і хай вони будуть запалені, щоб вона не оглядалася назад, і щоб було полонене серце її храмом Господнім». І зробили так, поки йшли до храму Господнього. І прийняв її священник, і, поцілувавши її, благословив і сказав: «Прославить Господь Бог ім'я Твоє поміж усіма народами, бо через Тебе в останні дні явить Господь відкуплення для синів Ізраїлю». І посадив її на 3-й сходинці святилища, і зіслав Господь Бог благодать на неї. І затанцювала Марія ногами своїми, і полюбив її весь дім Ізраїлю. Батьки ж її відійшли, дивуючись, хвалячи і прославляючи Господа Бога, що вона не вернулася до них. Перебувала ж Марія у храмі Господньому, як голубка відбірна, і приймала поживу з рук ангела. Протоєвангеліє Якова.